Поки зима ще не настала, комунальники активно борються з листям. Ось такі тротуарні вакуумні автомобілі прибирають Тернопіль вночі – від опівночі до 8 ранку. Про можливості такого авто розповідає її водій Василь Лакоцький. Прибирати, замітати, помити щось, ну, наприклад, там, бруківка грязна, можна відмити, забрати все. Машина чудова. Видно, що за кордону пригнана, не наша. У Тернополі є 4 тротуарні вакуумні автомобілі. Похвалитися такою технікою може не кожне українське місто. Зараз ми починаємо працювати в тому як напрямку, як працює цивілізована Європа, і ми маємо як наслідок якісніше прибирання, дешевшу ціну і економію часу. Ці машини забезпечують прибирання і листя, і прибирання сміття, при необхідності не можуть мити. Працюють вони сьогодні в всіх районах міста, де є в цьому потреба, і вони є більш ефективні, ніж ручне прибирання. Декілька міст в Україні використовують автоматичне прибирання, але такі міста можна порахувати на пальцях однієї руки. До зими тернопільські комунальники готуються заздалегідь. В кожному ЖЕКу є по 2-3 одиниці техніки. Загалом для прибирання тротуарів є близько 25 автівок. Крім цього, є 9 машин для утримання доріг взимку. Відтак, запевняє міська влада, автомобільних заторів на вулицях обласного центру через сніг не буде. Цьогоріч у Тернополі обіцяють краще прибирати і вузькі вулиці та тротуари. Є зараз 4 такі тракторця. Достатньо вузьких, тобто 1,20 м ширина їхня, тобто вони можуть прийти в будь-якому місці і достатньо інтенсивно можуть забезпечити прибирання або утримання міста в зимовий період, тому що вони, окрім того, що мають відвал спереді, мають ззаді ще розсипачку піщано-сольової суміші. Відповідно, це буде набагато швидше, ніж це може робити двірник, тому що якщо ми прибирання листя можемо розтягнути в часі, то якщо на 5 ранку нападало снігу, то на 7 ранку вже повинно бути місто можливе для того, щоб пересувалися люди, могли підійти до зупинки. І тому людська праця, коли треба дуже інтенсивний короткий проміжок часу зробити роботу, вона неефективна. Якщо ж своєї техніки бракуватиме, Тернопільська міська шляхоексплуатаційна дільниця залучатиме техніку інших організацій. Угоди вже укладені. Боротьбу зі снігом і ожеледицею на вулицях Тернополя цьогоріч координуватиме спеціальний штаб.